400 номер 5 тисяч, раз. 400 номер 5 тисяч, два. 400 номер 5 тисяч, три. Продано. Це торг за лот полотно мальви на благодійному акціоні «Мистецтво прискорить перемогу» у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Переможцем став Михайло Чайковський. Розповідає, чому придбав саме цей лот. Мальва завжди прикрашала українську хату, ось український будиночок від давніх часів і сьогодні. Тому я обрав мальви, але справа, звичайно, не в квітці і не в мальвах. Наша сьогодні задача – підтримати Збройні Сили. Підтримати наших захисників, що ми і робимо. Таким чином. Ще одну картину Волошки придбав на аукціоні військовий капелан Віталій Півнів. Чоловік каже, за неї віддав 6 800 гривень. Дійсно, дуже гарна картина. Вона символізує в чомусь нашу українську ідентичність. Там є жовто-блакитні кольори. І це все на фоні жита, на фоні пшениці, на фоні того, що Україна, вона є і буде хлібною житницею світу. Дуже часто виїжджаю, дуже часто зустрічаюся з хлопцями, і всі говорять про те, що і підтримка держави зросла, і волонтерство трошки просіло. І такі заходи, вони піднімають, знаєте, такий новий рівень, новий запал для того, щоб підтримувати через різні проекти Збройні Сили України фінансами. Виконуючий обов'язки ректора Хмельницького кооперативно-торговельно-економічного інституту Юрій Телячий розповідає, роботи представлені на аукціоні, пензля одного автора. Ігор Тарасович Куций добре відомий на Львівщині. Його картини знаходяться в багатьох приватних колекціях різних країн світу. І тому нам дуже приємно, що він відгукнувся на нашу пропозицію і запропонував безкоштовно для реалізації своїх 13 полотен. За підрахунками торгів від продажу картин виручили 86 тисяч 400 гривень, які підуть на допомогу Збройним силам України. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.